Однією з головних сторінок історії нашої країни стала визначна подія, яка відбулася 22 січня 1919 року. Саме в цей день було проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західної Народної Республіки в єдину українську державу. Відзначити цю подію напередодні державного свята до горельєфу Тараса Шевченка прийшли десятки городян, представники органів місцевого самоврядування, депутати міської ради. Покладанням квітів до пам'ятника великому кобзарю громада Чорноморська вшанувала історичну подію, яка назавжди увійшла до національного календаря нашої країни – День Соборності України.